Вітаю на Суспільному. Мій сьогоднішній співрозмовник – капелан, координатор відділу військового капеланства при Тернопільсько-Зборівській архієпархії Української греко-католицької церкви Микола Квич. Вітаю вас. Вітаю. Чому обрали шлях капеланства? Тут відгукуються слова Ісуса Христа, що не ви мене вибрали, а я вас вибрав. Десь так в цьому сталося і зі мною. Коли я опинився у 2004 році в Криму, ось я отримав від нашого владики декрет про те, що я є військовим капеланом для військово-морських сил. Ось із того часу почалось моє служіння як військового капелана. На вашу думку, у чому полягає місія саме військового капелана? Наше таке кредо – це бути поруч. Тобто бути завжди поруч із тими, хто нас потребує, тобто на даний час це з військовослужбовцями, для того, щоб надавати вчасно і ефективно ту допомогу, яку вони потребують. 2014 рік. Росія розпочинає війну проти України. В той час ви у Криму, в Севастополі. Як розгорталися там події? Ситуація настільки була складною, і вона кардинально і дуже різко змінювалася. Ось тому було видно, що щось буде дуже неприємне. Ось, і в тому числі для цілої України. Але це був факт, який мав місце в нашій історії, і десь я в тому опинився, в тому коловороті, так? Ось, і також брав участь для того, щоб надати хоч якусь підтримку тим нашим воїнам, які на той час були там. Знаю, що вас викрали росіяни, так? Через те, що я допомагав нашому війську, відповідно, нещодавній Майдан, який відбувся, дуже контролювали стосовно того, щоб щось подібного не було в Севастополі. Хоча у нас були також там міні-майдани свої, але вони не були якісь такі дуже з феєверками. Ось, тобто вони були більш мирними. Знаючи про те, що я є близько військових, звичайно, що за мною десь слідкували. Відповідно, коли перед самим референдумом був такий можливий для них час, вони зробили те, що вони хотіли зробити. Мене просто з каплиці забрали, зробивши обшук в квартирі, і забрали у відділок для допитів. До 2014 року. Яка ситуація була в Севастополі, які були настрої? Бо знаю, що в одному з інтерв'ю ви сказали, що вам неодноразово доводилося відстоювати українську церкву. Говорити про Україну і казати, що, ми були у меншості – це такий нонсенс. Але, на жаль, воно так було, і мешканці того регіону, як правило, більшість – це були російськомовні. Тому, коли хтось розмовляє українською мовою, це для них достатньо так різало вухо, і часом були певні такі суперечки стосовно того, чому ти тут і чому ти розмовляєш українською мовою. І як ви це пояснювали? Ми є на території України, і українська мова – це є наша мова. Тому, відповідно, звичайно, що не було якихось там бурних дискусій в цьому плані, так, але неприємні були. Ваша посада на той час була головний військовий капелан Криму, так, якщо я не помиляюся? Одесько-Кримського екзархату. Що входило у ваші обов'язки? Я був координатором на території Криму. Це, звичайно, що це більшість, це я там координував свою роботу. Євпаторія, Ялта. Це були священики, які також зі мною співпрацювали з військовослужбовцями. І на місці в Севастополі я виконував обов'язки як капелан не тільки з військовими частинами, але моя присутність на кораблях, моя присутність в Академії військово-морських сил, коледж військово-морських сил і також ліцей. Тобто це я старався своєю присутністю осягнути усю цю роботу для того, щоб бути корисним.
Звичайно, що не завжди воно вдавалось, бо на той час капеланство було лише тільки на початкових таких стадіях. Ось не завжди це все сприймалося, але ми брали активну участь і з Українською православною церквою на той час, Київського патріархату. Тобто ми старалися бути корисними для наших українських воїнів-моряків. Як вдалося вам все-таки виїхати з окупованого Криму і чому прийняли таке рішення? Виїжджав я із дозволу свого єпископа, тому що самовільно я не міг залишити ту територію. Якось Бог заопікувався тим, що я мав можливість звідти виїхати. Якщо це би сталося на день пізніше, то навряд чи я би виїхав. Ви виїхали, так, з окупованого Криму і вирішили працювати таки на Сході з нашими бійцями. На які напрямки їздили? Перші роки мій основний напрямок – це було Краматорськ. Я з іншими священниками був при штабі. Звідтіля ми виїжджали на усі тільки напрямки, які виїжджала наша група. Це напрямок Донеччини і напрямок Луганщини. Чим молитва для бійців є на фронті? Для багатьох бійців молитва – це є дуже ефективний такий спосіб для того, щоб з одної сторони мати надію, з іншої сторони не втрачати своєї віри і ще з іншої сторони мати оцей такий постійний контакт з своїм Творцем, ну, який все ж таки нас провадить і ніколи нас не залишає. І дуже часто це дає можливість людині робити просто неймовірні речі і в тому числі виживати. Знаю, що на фронті є ті, хто не вірить у Бога, так? Чи доводилося з ними працювати? Так, щоб коротко було, скажу відповідь одного командира, перекладу, тому що він був російськомовний, але його відповідь була такою. Якщо до нас приїжджають такі люди, то я готовий ще бути тут стільки, скільки потрібно. Він спочатку просто навіть не знав, що таке військовий капелан. Ось, але коли я йому пояснив, для чого я тут, чому я тут опинився, ось, чому я ризикую, будучи там, тому що це була сіра зона. Ось, і я, власне, почув таку відповідь. Ну, з одної сторони, для мене це також було свого роду таким імпульсом на майбутнє працювати знову і знову. Розкажіть детальніше, як працювали саме з бійцями? Чи це були сповіді, чи це були спільні богослужіння? Це були і сповіді, це були спільні богослужіння, це були індивідуальні розмови, це були розмови на загал. Важливим було те, щоб коли ти полишаєш воїна, щоб в нього залишилася та іскра надії і іскра справжнього воїна, який має надалі виконувати свою роботу. Чи продовжуєте їздити зараз до наших українських бійців? Зараз я рідко коли їду на війну, але зато я маю можливість працювати тут на місці для тих людей, які також потребують тої моральної і психологічної підтримки, тобто родини полеглих. У нас є певні домовлені дні, місця, де ми маємо можливість збиратися з такими родинами, де ми проводимо богослужіння, ось де ми маємо можливість після богослужіння і надавати морально-психологічну підтримку для таких родин. Ну і, звичайно, що в тому числі завдяки нашому правлячому митрополитові Василію Семенюку, який піклується в тому числі фінансово, ми маємо можливість і для таких родин робити реабілітації у нашому чудотворному місті Зарваниця. Ми були на останній зустрічі родин загиблих, яку організовували ви також безпосередньо. Ми спілкувалися з батьками наших загиблих бійців, і вони кажуть, ці зустрічі нас зцілюють.
Скажіть, будь ласка, спілкуючись з родинами загиблих військових, з якими моральними викликами вони стикаються? Для багатьох із них час зупинився. Немає перспективи в завтрашньому дні. Усі плани поламані. Ті, які людина часом будувала, ну, практично чуть не ціле своє життя, воно пішло усе шкеребеть. Такій людині потрібно щось дати, що буде її мотивовувати. Відповідно, тут потрібно дуже добре розбиратися у психології людини і для того, щоб не нашкодити ще, в тому числі. До 2021 року військові капелани, по суті, були волонтерами. Лише у 2021 році прийняли закон, який врегульовує військове капеланство. І, відповідно, військові капелани, як і інші військовослужбовці, складають присягу військову і далі працюють. Які особисто для вас це дало гарантії і соцзабезпечення? Це є гарантії для штатних військових капеланів. Ті, які є при юридично при військових частинах. Ось. Тобто у нас капеланство немовби розділилось на дві частини. Є штатні капелани і є капелани-волонтери. Але напевне, що і в цьому є певний якийсь плюс, бо штатні капелани виконують свої обов'язки безпосередньо із військовослужбовцями і в зоні бойових дій, але тут на місці також мусить хтось працювати для з тими бійцями, які повертаються і які потребують підтримки. Звичайно, що хтось мусить бути також фаховим, і часом вони не хочуть спілкуватися з тими, хто на війні не був. Відповідно, шукають, знову ж таки, військового капелана, але який зараз не є в військовій частині. Тому наша присутність військових капеланів як волонтерів, вона є дуже важлива і потрібна. Ну і зрештою, знову ж таки, з родинами полеглих штатний капелан працювати не буде, тому що він виконує свої обов'язки. Ось. Часом для простого священника це не є настільки компетентно для того, щоб вирішувати такі питання. Тому думаю, що для такого капеланства, яке працює з цивільним населенням, я думаю, що вона має мати місце і якусь перспективу. Спілкуючись із військовими, особисто спілкувалася, наприклад, з Іриною Дрогощак, вона розповідала, що капеланів недостатньо. Ну, якщо вони є, це зазвичай один капелан на бригаду, бригада велика, і, можливо, не завжди фізично можна встигнути приділити час кожному бійцю. На вашу думку, як можна виправити цю ситуацію і, можливо, якось збільшити кількість капеланів? Думаю, що тут, в принципі, мала би бути, власне, от ця координація між керівництвом штатного капеланства і керівництвом цивільного капеланства чи волонтерства для того, щоб ми могли допомагати штатним капеланам. Ось, згідно тої потреби, яку мають наші українські воїни. Я думаю, що це було б достатньо ефективно. Тобто, якщо до вас звертається штатний капелан і, наприклад, говорить, мені потрібно... Ну, не до нас, а до керівництва. У нас є департамент військового капеланства при Патріаршій Курії Української Католицької Церкви. Відповідно, ця координація може бути пов'язана із координацією, наприклад, нашої єпархії. Ось, і відповідно вирішувати питання, у який спосіб, куди можуть виїжджати капелани-волонтери для того, щоб дати таку ефективну допомогу штатному капелану. А що щодо кількості? На вашу думку, чи достатньо військових капеланів? Звичайно, що недостатньо. Ми тільки розпочали оцей свій шлях на дорозі штатного капеланства. Тому, звичайно, що його недостатньо. Але, я ще раз кажу, якщо ми розумно і ефективно пов'яжемо співпрацю із департаментом і, наприклад, архієпархією, ми можемо багато вирішити питань, які, здавалось би, є дуже важкими.
Щодо навчання військових капеланів, як готують їх? Кандидат у військове капеланство, він має бути ерудований. Ось і при Міністерстві оборони вони проходять навчання. Це є курс швидкого навчання, можна так сказати. Ось, де після чого вони отримують статус офіцера, молодшого офіцера, відповідно виконують свої обов'язки в тій чи іншій частині, до якої вони є долучені. Війна змінює усіх. Як вона змінила вас? В екстремальних умовах дуже часто нам приходиться дуже кардинально мінятися. Ось. Але якщо розуміти, що відбувається з людиною з точки зору психології, розуміти, що з цим робити і як далі жити в завтрашньому дні, ось, я думаю, що ми можемо не говорити про те, що український генетичний код буде дуже зламаний. Ми можемо навпаки його побудувати досить ефективно для того, щоб він був ще сильнішим. Ось, тому я думаю, що у цьому напрямку можна попрацювати для того, щоб ми стали набагато сильнішою нацією, ніж були до того часу, коли розпочалася війна. Що дає вам сили не опускати руки, рухатися далі, не втрачати віри? Я вірю, що десь в цьому всьому Україну Бог провадить своїм шляхом. Ось. І я вірю і надіюся, що це є шлях не до загибелі. Ось. Просто з усього, що ми переживаємо, з усього, що ми маємо, з усього, що ми бачимо і чуємо, ми мусимо брати певний якийсь урок. Часом цей урок є досить жорстокий. Ось так само, як є в сім'ях різні батьки. Ось, але дитина виростає і вона йде в світ і виконує своє завдання як людини, як патріота держави і так далі. Десь так само і в нашому житті те, що ми переживаємо як нація. Тобто є моменти, які нам приходиться пережити достатньо жорстоко, але я вірю, що ми це переживаємо. Просто треба навчитися і розуміти, що надалі нам з цим потрібно робити. Тому я думаю, що мають бути хороші фахівці, і у нас мають бути хороші психологи, у нас мають бути хороші капелани військові, в тому числі капелани, які будуть займатися реабілітаціями з військовослужбовцями і так далі. Тобто цей напрямок нам потрібно розвивати. Я вірю, що він вже розвивається. І у нас вже є дуже хороші фахівці. Ось. І в нас буде їх ще більше. І з тим, що ми отримаємо після війни, я вірю, що ми раду дамо. Тільки нам потрібно бути згуртованою нацією для того, щоб дати цьому раду. Особисто для вас, що найважче у капеланстві? Кожен із капеланів, волонтерів, він пов'язує своє служіння і при якійсь парафії, так, і при капеланстві. Дуже важко повертатися. Я думаю, що це для навіть для кожного бійця. Дуже важко повертатися. Тобто військовий світ, цивільний світ. Так, він є різний. Ось, але ми вчимося. А як не втрачати віру? Треба щось робити. В даному випадку щось для перемоги. Дивіться. Ще так трошки повернуся. Знаєте, Шекспір казав, що ніхто тебе не вилікує, якщо ти цього сам не зробиш. Ми мусимо працювати над собою всі. Ось. І бачачи свої помилки, ми мусимо щось тоді змінювати. Бо на помилках вчимося. Ну, на жаль, воно так вкладене життя. Бо сьогодні ми є розумніші, ніж були вчора.
Часом треба працювати на випередження. Ось тому праця над собою – це є важливо для кожного. Я дякую вам за цікаву розмову. Нагадаю, що ми спілкувалися з капеланом, координатором відділу капеланської служби при Тернопільсько-Зборівській архієпархії Української греко-католицької церкви отцем Миколою Квичем.